от в ПВК «Вагнер» припинили набір нових ув'язнених. Про це повідомили в телеграм-каналі терористичної організації. І там також зазначили, що перед тими, кого вже встигли завербувати, усі зобов'язання нібито виконуються. Ну і у в'язницю нікого не повертатимуть. Але варто нагадати, що незадовго до цього повідомлення агентство писало, що російських в'язнів оперативники МВС чи ФСБ змушують вступати до ПВК «Вагнер», погрожуючи новими кримінальними справами. І от, власне, що там відбувається з цими вагнерівцями, зараз спробуємо з'ясувати з Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього, колишнім працівником Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Да, добрий день, студія, чи вечір, студія, героям слава! Доволі несподіване, мені здається, рішення, ну, навіть в Росії його так часто сприймають, от там і цей Ігор Гіркін, стрілков, терорист, його активно коментує, але ніхто не може зрозуміти, от, власне, чому Пригожин заявив про те, що, а він заявив про це, він дав відповідь, власне, журналістам вже, які в нього про це питали, що припиняється оцей набір ПВК «Вагнера». Ми можемо якось, ну, якісь, бодай, версії розглядати? Да, можемо. Я вам зараз поясню. Дивіться, що відбувається. У Вагнера відкрилося вікно можливостей, ну, у пригожинців, у вагнерівців, для набору людей, для ведення війни в Україні. Оскільки спочатку їх залучили цей костяк, хто там був, ветерани сирійської кампанії, центральноафриканської, Малі. Однак їх було небагато, вони всі сточилися на українському фронті, на українських фронтах. Було прийнято рішення, так, давайте ще зеків, і тоді все зробимо. І ось десь з вересня, жовтня, оце почалися всі набори, він так жваво набирав людей. Нічого не зміг досягти, я перепрошую, але так є, пересрався з Міністерством оборони Російської Федерації, з усіма посадовцями. Йому зараз починають мститися ці посадовці, люди в погонах, в тому числі і Гіркін. Гіркін – це не фантом, це не пустишко, на відміну від Пригожина. В нього є люди, які його покривають. Це ФСБ. І ми бачимо, що починається крен-система спочатку, пам'ятаєте, в напрямку приватної військової компанії, потім назад вирівняли всіх, і зараз вагнерівці відстороняють. Проте з'явилася десь з осені нова, умовно нова приватна військова компанія під назвою «Редут». Вона є повністю афілійованою з Міністерством оборони Російської Федерації. Повністю. Вона навіть в штаті Міноборони є. І навіть на перших порах були такі непорозуміння, що за зеками їх начебто вербують ПВК, а потім, коли забирають, кажуть, так, ви в Міноборони. Так, в ПВК чи в Міноборони? Ні-ні-ні, в Міноборони тут правильне ПВК. І ось ми бачимо, що все-таки система дає крен в напрямку вже держави. Тобто ПВК під гідою держави. Вагнери відстороняються. Проте не треба викидати їх повністю з розрахунків. Вони будуть десь на другорядних ролях або виконувати найбільш брудну роботу на найбільш гарячих, важких ділянках фронту. Пане Іване, але от якщо ви згадали про Міноборони, то дійсно там вже зараз навіть офіційно ж є, ну як офіційно, там повідомляють ті чи інші телеграм-канали, що так, дійсно цих зеків, їх продовжують вербувати, причому там називають, можна знайти інформацію там, яку кількість останнім часом там з якої колонії забрали, але дійсно це приїжджає представник Міністерства оборони, про що прямо заявляє, ну от, питання, це для чого робиться, по суті, ми міняємо там, вони міняють там шило на мило, так, просто тягнуть, по суті, в регулярну армію. Для чого це робиться? Це помста. Це помста генералів, маршалів, фельдмаршалів російських. Ми ж пам'ятаємо, як Пригожин висловлювався на адресу Шойгу, Герасимова, як вони крили їх нецензурною лексикою прямо в там, YouTube, в цих відеороліках. А ми ж це тільки те, що ми бачили, а скільки цих моментів невідомих. І я одразу сказав, що помста генералів, вона буде дуже такою тихою, латентною, але не менш ефективною. І ось ми бачимо, пріоритет змінюється в напрямку іншої ПВК.
Так, пригожинців в сторону, досвід непоганий, їм сподобалося брати ув'язнених, про яких ніхто не буде турбуватися, доля яких нікого не турбує. Ось, до речі, ви таке епічне відео показуєте, де він вербував так якісно, йому подобалося, як він розмовляє, він каже, ви будете штурмовиками, тобто не камікадзе, да, не смертники, а штурмовики, да, так, романтика така блатна. І що ще цікаво, з'явилося нові дані, що російська влада планує брати, залучати на війну в Україну не тільки ув'язнених, тобто люди, які отримали термін ув'язнення, ну, там, російським судом даний, а й навіть тих, хто знаходиться в СІЗО, тобто слідчі ізолятори, тобто люди, по яких тривають ще розгляди кримінальних справ, вина яких, ну, формально не визначена російським законодавством, а однак планують набирати і за рахунок людей. Можемо робити висновки, що люди погано набираються в регулярну армію, з ними є проблеми, змушені набирати, продовжувати набирати в колоніях. В колоніях тепер теж проблеми, немає тієї кількості, оскільки ув'язнені починають задавати питання. Так, а де ж всі решта? Да, ви ж брали там перша хвиля, друга, третя, і ви зараз прийшли за нами за четверту, а де ж всі? Що всі вони закінчилися? І ось приходимо до того, що буде примусовий набір, ну вже така розмова йде, за рахунок ув'язнених, за рахунок мешканців СІЗО, але під примусом. Під примусом, пане Іване, але дивіться, от якщо ми говорили про ну рекрутинг такий, якщо можна вжити тут це слово, до ПВК Вагнера, то тим же зекам все одно обіцялись, ну там, крім помилування, так, обіцялись, ну і певна там, певне забезпечення матеріальне і так далі, тому подібне. В даному випадку от є такий от там фонд «Русь сидящая» в Росії, і вони кажуть, що зараз, коли рекрутує вже Міноборони, то тільки винятково кажуть про помилування, тобто ніяких там якоїсь додаткових оцих виплат, якими заманюють там зараз контрактників в Росії, нічого не світить. Я намагаюся зрозуміти, як це може змінити ситуацію на фронті, тому що ну просто поставиш себе на місце от такого там зека, так, який сенс йому йти вмирати, чи не простіше здатися в полон і перейти, ну там не знаю, до речі, а яка процедура, от якщо вони просто здаються в полон одразу, то далі вони там мають в Україні відсидіти терміни які? Чи як? Зараз скажу, ви правильно про це зазначили, що втрачається навіть найменша мотивація у цих ув'язнених. Якщо спочатку, коли їх набирали, така воровська романтика, да, ну там сидить він там 10 років, ще 10 сидіти, то так може, ну є варіант там повоювати, намародерити, втекти або стати героєм, якусь там бляшанку отримати, там за службу отечеству і там і щось інше. О, до речі, що цікаво, що цим вагнерівцям дуже активно дають грамоти від Луганської цієї псевдореспубліки за підписом Пасічника. Воював за свободу, незалежність Луганської республіки. Ну, це цікаво. Ось, і дійсно, мотивація втрачається. Там навіть не гроші, ну, були гроші, да, там, воровська романтика, а зараз що залишається? Так, під примусом пішли воювати, бити укропів. А якщо він не хоче, тобто тут тоді питання стає дисципліни. Тобто дисципліна і так, у них була велика проблема з ними. Тут я бачу, що і взагалі не буде дійсно. Для нас це добре. Якщо немає дисципліни, вони там шалтай-балтай, хто в ліс то подрова, це класно. Здаватися, так, вони, я думаю, будуть, коли будуть бачити безперспективність взагалі будь-яких бойових дій. І дивіться ж, Пригожин чим брав? Кувалда Пригожина. Тобто він намагався насадити оці ось примусові дисциплінарні стягнення, да, там, порушив там наказ, розстріл, порушив суровий наказ, кувалда Пригожина, да, якось трималися. Що буде тут? Венік Шойгу, або, не знаю, там, мітла від Герасимова, там, по жопі бити буде, я не знаю, що. Але дійсно, що дисципліна не буде. Є варіант, що будуть здаватися. Тепер питання, що робити Україні з ними. Я не думаю, що це буде гарний обмінний фонд. Я думаю, росіяни на нього не підуть, скажуть, та залишайте цей непотріб собі. Тільки єдиний варіант, я бачу, використовувати їх як примусова праця, вона не заборонена, на ліквідації всіх наслідків ракетних обстрілів, там зруйновані будівлі. Тобто туди можна сміливо відправляти їх.
А там різного роду Женевські конвенції це дозволяють? Це дозволяють, да. Єдине, що там ну, заборонено, щоб на мінні поля не відправляли. Ага. Знаєте, там от там поле, там вперед, міни, там іди там перевіряй. Дуже раціональна ідея, скажу я вам, пане Іване. Дякую. Я сподіваюся, нас почують, якщо ще такого рішення не прийнято, почують ті, від кого, власне, залежить, як використовувати цих полонених. Дякую вам за розмову. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.